Дочка Олени Біленької 5 років займається уроками гри на фортепіано в Хмельницькій районній музичній школі в селі Давидківці. Мати розповідає, про рішення ліквідації закладу дізналися декілька днів тому. З'ясувалося, що така проблема виникла тому, що об'єднана територіальна громада Олешина не хоче фінансувати частину оцих діток, які навчаються в школі з Олешина і з Іванковиць, а ми, давидківці, скажімо, стали заручниками цієї ситуації. Аргументом для відмови стала нестача учнів, розповідає голова батьківської ініціативної групи учнів Хмельницької районної музичної школи села Давидківці Ірина Трутнєва. Для функціонування закладу учнів має бути 60, наразі навчається 43. Для села це перспектива, тобто діти навчаються, беруть участь у різних міжнародних, всеукраїнських конкурсах, здобувають гарні призові місця, скажімо так, грамоти, дипломи. Голова Давидковецької селищної ради Олександр Ланкевич каже, у селі проживає 100 дітей віком до 5 років, які з часом теж будуть ходити до музичної школи. Функціонування регіонального мистецького навчального закладу підтримує. Ми можемо передбачити ці питання, що ми можемо підтримати фінансово, як вирішать депутати. Це не приймає одноосібна голова. Це рішення. Але при наявності коштів, я думаю, ці питання ми теж можемо надати відповідну субвенцію. Учні отримують свідоцтво про закінчення спеціалізованого навчального закладу за місцем свого проживання, розповідає Ірина Трутнєва. Після закриття такої можливості у дітей не буде. Нас не влаштовують гуртки в якому ракурсі, тому що вчителі, які тут викладають, вони мають високу кваліфікацію. Цей рівень, якщо вони підуть на гуртки, він знижується. Не кожен педагог буде згоден на пониження цієї кваліфікації. За словами директорки Хмельницької районної школи Ніни Гідзули, ліквідовують навчальний заклад у селі Іванківці, який входить до Олешинської об'єднаної територіальної громади. Директорка каже, причиною є нестача фінансування Олешинською об'єднаною тергромадою. 5 сіл входить в цю громаду. Вони фінансуються з громади, бо всі йдуть гроші на громаду. Вони тепер не йдуть в адміністрацію так, як йшли. Тому не хоче районна рада фінансувати Іванківці. Заступник голови Хмельницької районної ради Максим Ізбінський каже, для існування музичної школи в Іванківцях потрібно 570 тисяч гривень. 67 дітей, які навчаються в Іванківцях, знаходяться на території Олешинської ОТГ. І вони кошти на наступний рік не передбачили для фінансування. Тих 300 тисяч, які вони запропонували на фінансування, недостатня сума. Мінімальна сума, яка потрібна для Олешинської ТГ, щоб функціонувала школа – 750 тисяч. Максим Ізбинський додає, районрада вирішує питання збереження Давидковецької Хмельницької музичної школи. Фінансування до 1 січня поки що повністю передбачене. І районна рада звернулася вже до Чорноострівської музичної школи і до міської Хмельницької музичної школи, щоб вони на базі Давидковецької школи відкрили філію і навчання здійснювалося в повному обсязі і в такому режимі, як воно є на сьогодні. Тобто викладачі приїжджали до дітей в Давидківці, в школі проводили їм всі необхідні заняття. Мова про гуртки взагалі не йдеться. Ми хочемо, щоб діти навчалися в музичній школі і після закінчення навчання вони отримували документ, атестат, що вони навчалися в спеціалізованому навчальному закладі і отримали там базовий рівень знань. Сільський голова Олешинської об'єднаної територіальної громади Віталій Осядлий каже, фінансування районної музичної школи у селі Іванківці продовжиться. Та додає, закривати мистецький навчальний заклад не будуть, а перетворять його на студію дитячої творчості. Ми хочемо зробити там в Іванківцях студію і ті самі вчителі будуть там викладати. Якщо нічого, діти цього не помітять, що там якась різниця, що щось сталося, щось непонятне. Там, я не думаю, нічого такого страшного немає, просто це буде набагато дешевше. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.